Вітаю вас на часі. Найголовніші події станом на 4 жовтня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні про таке. Дочекалися ключарки без сміття. Інвестиційний форум, Карпатське співробітництво. Нарешті ремонт, оновлення автошляхів. Педан на Закарпатті. Програма «Покоління Z». Минулої доби бойовики 21 раз порушили режим тиші. У тому числі 5 разів застосували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Від початку поточної доби окупанти двічі обстріляли позиції об'єднаних сил. Втрат серед українських військових немає. Бойовики вели прицільні вогоні з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, 2 бойовиків знищено та 2 поранено. Президент Петро Порошенко не припинив бізнес у Російській Федерації та продовжує платити податки з липецької фабрики «Рошен» в бюджет Росії. Про це заявив перший заступник керівника фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Керівництво «Рошен» фактично визнало, що постачало свій товар до окупованого Криму щонайменше до першого півріччя 2017 року. Далі цитата. Це підтвердження того, що доки країна 4 роки веде війну з російським агресором, у нас є горе-підприємці, які й далі сплачують податки в російський бюджет. А ці гроші використовуються для підтримки окупаційної армії. Окрім того, Соболєв заявив, сьогоднішня влада не бачить жодного варіанту, як звільнити окуповані території – Крим та частину Донбасу. Ба більше, керівництво держави навіть не займається пошуком шляхів відновлення територіальної цілісності України. За його словами, продовження дії закону про особливий статус Донбасу – це, по суті, затягування конфлікту, який перетворився в конфлікт не років, а десятиліть. Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому законопроект щодо вітання «Слава Україні! Героям слава! В армії та в поліції!». Секретар парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони зазначив, що комітет засідав із середи до ранку четверга. Кворум з'явився зранку. За його словами, комітет отримав 44 поправки до законопроекту номер 9036 після першого читання. Одна відхилена, інші враховані повністю чи редакційно. Зокрема, пропонувалося поширити вітання «Слава Україні» не лише на Збройні Сили, а й на Національну поліцію. Документ також пропонує виключити звертання «товариш» і вживати виключно «пан» та «пані» для службових відносин. Дочекалися. Ситуацію з ключарківським сміттям вирішили. Нагадаємо, вивіз припинили більше 2 місяців тому, начебто через знайдені біологічні відходи, що виявили ще у липні. Диво сталося. Що на це кажуть місцеві? Євгеній Пасічник розкаже. Епопея із сміттям у селі Ключарки нарешті закінчилася. Нагадаю, тут із 26 липня не вивозили сміття. Місцеві кажуть, не можуть повірити, що сьогодні, 4 жовтня, вивіз відновили. Із 26 липня неодноразові звернення, запити у різні інстанції, ходіння за тікаючими чиновниками, акції протесту. Все це внаслідок того, що вивіз сміття із села Ключарки припинили. Знайшли нібито біологічні відходи у пакеті. Мені вчора було трошки так дивно було, коли зайшов до мене керівник АВЕ, директор, вірніше, Кабай Володимир Володимирович, і заніс мені такого листа, що шановна Зоряна Павлівна, все ж таки з 4 жовтня ми будемо відновлювати вивіз сміття. В зв'язку з тим, що ми звертаємося там у чисте місце за результатами, нам жодної відповіді не надають, і все ж таки за 2-місячну, знаєте, таку пророблену роботу проти народу, проти громади села, все ж таки вирішили відновити вивіз сміття. За майже 3 місяці люди палили сміття, хтось викидав у канави, а хтось віз його у Мукачево. Люди вже були налаштовані на розірвання договорів. Ви знаєте, зараз я вчора намагалася донести до громади, що вивозьте баки, що будуть все ж таки вивозити сміття, а подеякі громадяни мені казали, а навіщо, мені вже його не потрібно. А я вже вивожу там, йду на роботу, вивожу в Мукачево, а я вивожу до своєї куми у село, до своєї свахи. Це підтверджують і самі місцеві. У нас небагато, бо ми возили в город, у мусорні баки. А то б усе много назбирало. Серед версій, чому сміття не вивозили, у більшості людей думка, що це тиск на громаду села через небажання приєднуватися до Мукачева. І також з'явилася версія, чому вивозити сміття знову почали. Люди по-різному відгукуються, що завтра будуть вибори, та треба їм голоса, та рішили ось так, ось найся успокоїть, от так, знаєте, нашим діалектом сільським. Ну так, да, завтра буде ЄЦ просити, щоб за них голосували, то вже треба їм наші голоса. От такі, ну різні, ви можете по селу походити, ви можете зрозуміти їхню думку. Також, за словами сільського голови, вивозити відходи з їхнього села погодилася компанія «АВЕ з Ужгорода».
І в Ужгород ми телефонували, і наскільки я знаю, що все ж таки обласна адміністрація нас підтримала в такій ситуації. Так, мені це було відомо, що ми вже були готові, нам, вірніше, вже були готові надати руку допомоги. Місцеві стверджують, що за усі місяці, коли сміття від них не забирали, жодної пропозиції щодо вирішення проблеми ні від кого не отримували. 3 місяці не вивозили. Люди палили. Це не добре, бо то все дими йдуть, усе діти дихають, то ми дихаємо. То шкода, слухайте, всяку би сміха з нами робили. Люди кажуть, щасливі, що ця історія закінчилася хеппі-ендом. Також висловлюють подяку засобам масової інформації. Адже саме завдяки розголосу вдалося вирішити проблему. Та назбиралося трохи, бо складувались ми у кульки, а потім складувались ми у ящики. Дуже дякуємо вам, щоб допомагали сте нам боротися з тою неправдою, на яку нас звели за те, що не хотіли ми се об'єднати. Ну, я думаю, що силою брати то не дуже гарно. Краще підійти скромно і з доброю душою, а не робити зло людям. І чи ті люди заплатять такою ціною, як заплатили ми? Жителі Ключорок сподіваються, що заручниками подібних ситуацій вони більше ніколи не стануть. Люди кажуть, справедливість є, тільки за неї варто поборотися. Кабмін затвердив документ, що спростить життя виноробів. Про це повідомив народний депутат Роберт Горват. Документ був розроблений за участі нардепів від Закарпаття Валерія Лунченка, Василя Петьовки та Роберта Горвата. Відтепер замість 140 дозвільних документів та дворічної бюрократичної тяганини необхідно лише подати декларацію відповідності матеріально-технічної бази, яка реєструється упродовж одного робочого дня. Малі винороби отримали максимально сприятливі можливості для розвитку своєї справи. У рамках форуму Карпатського єврорегіону, який протягом 3 та 4 жовтня проходить в Ужгороді, відбулася презентація кращих практик місцевого розвитку і транскордонного співробітництва Закарпатської області. Для участі у заході були запрошені голови обласних рад Львівщини, Івано-Франківщини та Чернівеччини. Про досягнення Закарпатського краю та про майбутні проекти у наступному сюжеті. 3 та 4 жовтня в Ужгороді проходить форум Карпатського єврорегіону. Першого дня для голів обласних рад Карпатського єврорегіону, зокрема представникам Львівщини, Івано-Франківщини та Чернівеччини, провели презентацію кращих практик місцевого розвитку і транскордонного співробітництва. Презентували промоційний потенціал Закарпаття, туристичний потенціал Закарпаття, бізнесовий потенціал Закарпаття, розказали про найкращі практики транскордонного співробітництва у Закарпатті, адже ми маємо про що похвалитися цього року. До прикладу, цього року Закарпаття вже виграло транскордонних проєктів за кошти технічного секретаріату ЄС, що розміщений в Будапешті, на суму біля 7 мільйонів євро. Та це не єдине, про що розповідали на форумі. Ішла мова й про розвиток туризму у краї, про відновлення історичних споруд та побудову нових. Те, що Закарпаття межує із 4 країнами-членами ЄС, допомагає залучити кошти на реалізацію майбутніх проєктів. Проєкту передбачається створити 7 туристичних стоянок вздовж автомобільних доріг, 4 в'їзди в Закарпатську область оновити для того, щоб вони були відбудовані, а також створити систему електронної навігації в межах Закарпатської області та ще створити їх заходів. Це встановлення вимогних туристичних знаків, основних туристичних зон та привабливих туристичних об'єктів. У презентаціях наголосили на проблемі, яка наразі існує на Закарпатті. Це відсутність заводу, який займався б сортуванням або переробкою твердих побутових відходів. Вже знайшли площу у селі Яноші, що на Берегівщині, де міг би запрацювати необхідний завод. Проте і на це потрібен час та фінанси. Європейське об'єднання ТИСА підтримує цей проект і займатиметься розробкою інфраструктури для збору відходів у Берегівському районі. Завдяки цьому проекту ми сподіваємося, що принаймні один район Закарпатті повністю зможе вирішити проблему з сортуванням. Але це і означає, що можна буде таку ж практику використовувати для інших районів, принаймні для того, аби люди могли приїхати, побачити, відчути, як це все працює. Учасникам форуму також презентували відеоролик, у якому яскраво продемонстрували усі туристичні родзинки Закарпаття і показали, як цікаво та з користю тут можна провести свій час. Під
час зустрічі розповіли про конкурс ініціатив карпатських громад, на якому Закарпаття було представлено 16 заявами, з яких 10 стали переможцями. За результатами конкурсу Закарпатці отримали 10 проєктів переможців із загальним фондом фінансування 2,6 мільйона гривень. Відповідно до поданих заяв, то найменше заяв було подано на пріоритет транскордонне співробітництво, це всього одна заява, тобто 5,5%. Найбільше було подано на пріоритет збереження природи збереження, я думаю, що це дійсно природними та екологічними умовами, тобто 33%. Перший день форуму завершили нагородженням переможців конкурсу ініціатив карпатських громад та екскурсією Ужгородом для гостей краю. Зараз ми вручали сертифікати людям, які зараз у цьому виграли напрямку і будуть працювати за рахунок технічної допомоги Європейського Союзу, але вона вже йшла не через технічний секретаріат у Європі, а через Кабінет міністрів України. Головною подією другого дня форуму стане підписання угоди про реалізацію програми «Карпатська мережа регіонального розвитку». У Вишківській амбулаторії нове обладнання. Закупили його за державний кошт у рамках медичної реформи. Загалом Хустський район отримає понад 25 мільйонів гривень на реалізацію реформи, а це і на закупівлю матеріально-технічної бази. Більше у сюжеті Вікторії Василинець. Медична реформа в дії, знає надія на покращення надання медичних послуг первинної ланки. Принаймні, так обіцяє уряд і вкладає в цю ідею великі кошти. Є й підтримка країн-сусідок. Так амбулаторію Вишкові почали капітально ремонтувати. Роботи, які зараз проводяться за підтримки наших угорських партнерів, дуже важливі в тому аспекті, що тут створюється належна база для належного надання медичних послуг. Що стосується взагалі медичної реформи, реформи в галузі первинної медицини, то попри такі от щедрі подарунки з боку угорського уряду, держави Україна також виділено значну суму для впровадження цієї реформи. Кошти будуть спрямовані як на будівництво нових амбулаторій, так і на забезпечення табелів обладнання для амбулаторій. За словами підрядника, загальна кошторисна вартість ремонту 2 мільйони 750 тисяч гривень, 600 з яких коштують вікна. Вікон 40 вікон і 22 дверей. Да. Значить, у нас входить ще проєктна кошторисність. Блискавка захист і водостоки, і наружні сходи. Для цю роботу, щоб виконати, дуже хотілося б зробити раз кришу. Ну, у нашу смету криша не входить. Так що ми трошки відтягуємо цю роботу, ждемо, щоб виділили кошти на кришу. Наступним етапом реконструкції стане заміна даху вже за кошти державного бюджету. Наразі ж дах в жалюгідному стані та протікає. Про покрівлю ми говоримо дуже давно. На початку року в мене була розмова з Мирославом Золотаревичем Білецьким відносно цього питання і виготовлений проєкт. Ну, покрівля вартує десь 700 тисяч, біля 700 тисяч гривень. Тому надіємося, що буде фінансування з боку держави. На ремонтом єдиним покращать матеріально-технічну базу Вишківської амбулаторії, виновлені приміщення, нове обладнання, також за державний кошт в рамках медичної реформи. До бюджету Закарпатської області з державного бюджету України переказана сума більше ніж 300 мільйонів гривень на реалізацію проєкту медичної реформи, у тому числі на закупівлю матеріально-технічного обладнання. Згідно формульного розподілу, значить, Хустський район має отримати більше ніж 25 мільйонів гривень, у тому числі, знову ж таки, на закупівлю матеріально-технічного обладнання, яке теж буде, скажімо, передано до даної лікарні. Щодо потреби в новому обладнанні, то вона значна, зізнаються тутешні лікарі, мають надію, що все необхідне буде після завершення ремонту. У нас працює 8 лікарів в амбулаторії, і в нас велика необхідність і в комп'ютерній техніці, щоб заключати декларації з пацієнтами. У нас необхідність і в лабораторному оснащенні, і, звичайно, як і всюди, проблеми, те, що нам для роботи ще багато чого потрібно. Зрештою, так поетапно заклад набуває осучасненого вигляду і створюються відповідні комфортні умови як для медичного персоналу, так і для пацієнтів.
На автошляхах Юршавщини ям та вибоїн поменшало. На найбільш проблемних ділянках районних доріг зробили середньопоточний ремонт. Про це повідомили в районній адміністрації. Ще кілька доріг в черзі. Тут роботу розпочнуть після проведення тендерних процедур. Наші журналісти проінспектували кілька напрямків, тож де їздити стало легше – дивіться в сюжеті. Так зараз виглядає ділянка дороги в селі Вільхівка при виїзді на головний автошлях – Мукачево-Рогатин. Нове покриття тут з'явилось кілька днів тому. Місцеві не натішаться, кажуть, про таку дорогу могли лише мріяти. Тут прийти не можна було. То лізли люди тут. Яма тут, а тут воля школа взагалі завал був. Для села це нормально. Тут багато фірмів усяких таких малих, і там ресторани, і магазини, тут люди багато ходять. Ну а як же, що подобається? Та краще, ніж ямами їздити і ходити. На дорозі до села Ільниця теж з'явилась ділянка зі свіжим покриттям. А от дорога від Іршавського села Кам'янське до Берегова досі у жахливому стані. Кілька кілометрів покриття тут відновили, однак значна частина залишається вкрита ямами. Половина дороги тут є, а далі дуже погано. Через Мукачево, через Виноградово. Можеш уїхати сюди раз, а так далеко кілометрів багато накручують. Пряма дорога обхожувати намного найкраще. В районі державної адміністрації кажуть, кошти на ремонт цього автошляху знайдуть, адже він дійсно стратегічно важливий для району. Ну, я думаю, що ми знайдемо дополнительне фінансування, щоб перекинемо з інших об'єктів, для того, щоб там закрити хоча б, ну, не знаю, там, ну, будемо старатися, не буду загадувати, ну, хоча б пару кілометрів, це Хмельник, це от, тому що, знаєте, сполучення, то есть Іршава, наприклад, доїхати до Берегова, це 25 кілометрів, якщо, наприклад, їхати з поворота на Кам'янське, а люди вимушені їхати через Мукачево, то есть це потім. За словами голови РДА, цього року активно взялись ремонтувати найбільш проблемні ділянки районних доріг. На відновлювальні роботи кошти виділялись переважно з дорожнього фонду. Мова йде про понад 8 мільйонів гривень. Десь роботи ще тривають, на окремих ділянках вже закінчені. Всього у цьому списку 7 автошляхів. Бронька суха, вот на сегодняшний день работы ведутся. Там поточен средний ремонт на 450 тысяч гривен. Также сделана дорога в селе Петгирном на 150 тысяч гривен. Также сделана дорога в Нижнем Болотном на 150 тысяч гривен. Кушинца-Лисичево, мы еще сделали ее раньше, до праздника Гамары. Работы были осуществлены на 1 250 000. Крайняя Мартинка на 150 тысяч гривен. Дашковица на 100 тысяч гривен. И Дунковица-Орданово, там заканчивают ремонт дороги. Відновили покриття на найбільш проблемних ділянках дороги з сполученням Іршава-Ільниця, Усі, Білки, Великий Раковець, Вільхівка. Районні дороги обласного значення також не залишаться без ремонту. Власним дорогам Сваляво довго Липче, то есть уже тендерные процедуры прошли, переможець визначен. Я знаю, что будет заключаться уже договор. Это будет с 24 по 41 километр, то есть это со стороны Кушницы. То есть Кушница, Бронька, Долгая, то есть тут тоже там не проездные есть участки дорог, там по километру, по это самое. То есть в этом году планируется 8 миллионов гривен на ремонт этих дорог. На цю дорогу фінансування буде надходити з Державного фонду регіонального розвитку. Цього року в районі розраховують зробити по максимуму та освоїти усі виділені на автошляхи кошти. 3 жовтня апеляційний Закарпатський суд розпочав свою роботу. Нового керівника обрали, вже оголосили й про добір працівників. На цей момент є 640 цивільних справ, які згодом розподілять між суддями. Більше інформації з цієї теми у сюжеті моїх колег. Закарпатський апеляційний суд розпочинає роботу. Попередній апеляційний суд Закарпатської області ліквідовано. В межах реформи планується низка змін, до прикладу, можливість онлайн-трансляції судового засідання. Щоб взяти участь, скажімо, в судовому засіданні в апеляційному суді, не їде до Ужгорода, а вона йде до свого районного центру, йде в приміщення того суду, який до неї близький, і бере участь там в режимі відеоконференції. Тобто вона має такий спосіб доступу до суду. Проте залишається проблема кадрового забезпечення. Хтось із суддів звільнився сам, а хтось вийшов на пенсію. Із необхідної кількості суддів, а це 25, працює всього 7. Наразі на розгляді судді мають понад 6 сотень цивільних справ, 190 адміністративних та ще понад 200 кримінальних. І саме їх розглядають судді кримінальної палати. В Закарпатському апеляційному таких всього 2, тому очікується завершення кваліфікаційного процесу. Двоє суддів вже завершили ці процедури, завершили їх успішно. Але є ще окрема процедура переведення судді з одного суду в інший. Має бути рекомендація Вищої кваліфікаційної комісії про переведення судді з одного суду в інший суд. Після того ці матеріали потрапляють до Вищої ради правосуддя, і Вища рада правосуддя має повноваження перевести суддю з одного суду в інший.
У зв'язку із змінами судові розгляди цього тижня призупинені. Повністю відновить роботу суд на початку наступного. Запевняють, проблем із засіданнями не виникне. Намагатимуться розглядати справи згідно зазначених дат. А осіб, у яких засідання через зміни не відбулися, додатково проінформують. Накопичення вантажівок на митному посту Ужгород пояснили у прес-службі ДФС в Закарпатській області. Там наголосили, що пункт пропуску працює в штатному режимі, оформляє транспортні засоби в межах пропускної здатності. Варто зазначити, що із 1 до 3 жовтня через цей КПП на виїзд із України здійснили оформлення 468 вантажних транспортних засобів, на в'їзд 364. За добу пропущено 207 вантажних транспортних засобів на виїзд та 165 на в'їзд. Водночас, за словами митників, черги утворилися через відсутність прямих дозволів Республіки Польща, що призвело до значного збільшення вантажних автомобілів, які раніше не рухалися через зону діяльності Закарпатської митниці ДФС. Також унаслідок обмеження звезення до Польщі пального до 200 літрів на один вантажний автомобіль. Вплинуло і проведення ретельного митного контролю з використанням скануючої рентген-установки вантажівок митними органами Словаччини. Із початку року на Закарпатті правоохоронці фіксували чимало пожеж, зокрема, і в різних закладах – кафе, ресторанах, магазинах тощо. За результатами експертиз, ці пожежі кваліфікували як підпал. Що загрожує винуватцям, розкажуть мої колеги. Чимало пожеж стається на Закарпатті, серед них лавова частка і через підпали. Зокрема, горіли аптеки, ресторани, магазини. Щодо останніх, то декілька випадків фіксувалися і в Мукачеві. Всіх їх розслідує поліція. Відкриті кримінальні провадження. За фактами, які розслідуються за ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу, у поліції Мукачівського відділу відкриті кримінальні провадження. За усіма фактами проводиться розслідування, відомості відповідно внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці у ході розслідування спілкуються із потерпілими, з'ясовують, чи мали вони конфлікти, і встановлюють коло причетних осіб. За цією статтею покарання передбачене у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 15 років. Ми поспілкувалися із мукачівцями і запитали, хто, на їхню думку, причетний до підпалів і кому це вигідно. А за чого? Навірно, розборки. Ну, я навіть не знаю, кому це вигідно. Видно, щось не поділили її. Зате підпалювали, рахували, що так має бути. Може бути конкурентом, я так думаю, бо іначе кому? Убрати конкурента з дороги. Підпал, значить, потрібно відновлювати те, що підпалили. А вони в це час починають. Більше кілограма марихуани знайшли у будинку жителя Виноградівщини. Чоловік раніше вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Все вилучене працівники поліції відправили для проведення експертизи, а за фактом незаконного зберігання наркотичних речовин розпочали досудове розслідування. За це правопорушення чоловіку світить обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий строк, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. П'яний водій на Форд протиранив електроопору, перекинувся на дах і залишив частину села без світла. ДТП сталося у ніч із 2 на 3 жовтня в селі Клячаново на Мукачівщині. Керував автомобілем 22-річний місцевий житель. Він врізався на швидкості в електричний стовп і від удару машина перекинулася на дах. Унаслідок ДТП вийшла з ладу електрична техніка, інформують правоохоронці. За їхніми даними, ні водій, ні пасажир авто не постраждали. Цигарки поїздом. Прихований тютюн виявили прикордонники відділу Ужгород у залізничному пункті пропуску Павлово. Під час спільного з митниками огляду вантажного потягу, що прямував з України до Словаччини, наряд виявив 2500 пачок контрабандних сигарет, запакованих у чорну поліетиленову плівку. Тютюн намагалися приховати від контролю у залізничній руді. Наразі тривають заходи зі встановлення осіб, причетних до контрабандної діяльності. 2 жовтня угорські прикордонники під час рейду вздовж кордону із Україною затримали 2 українців, які не мали при собі документів, що дозволяють їм знаходитися на території Угорщини. Затримані визнали, що вночі переміщували контрабандні сигарети через зелений кордон в районі Гетинки-Сакеречень. Згодом за допомогою службового собаки поліція вийшла на будівлю, власником якої є особа-правопорушник. Там було виявлено 24 коробки, 12 тисяч пачок сигарет українського походження.
Ще у травні ужгородський міський голова та телеведучий і засновник спортивного руху «Джуніор Зе» Олександр Педан підписали меморандум про співпрацю шкіл із програмою, яка спрямована на зміни та впровадження нових видів спорту в ужгородських школах. Тож учора, 3 жовтня, провели фестиваль, де учні могли спробувати свої сили та позмагатися у таких видах спорту, як черлідинг, петанг, флорбол, бадмінтон, корфбол, сумо, регбі та фризбі. Як це було – далі у сюжеті. Справжнє спортивне свято для школярів влаштували в Ужгороді. Сюди разом з командою спортивного руху «Джуніор Зе» приїхав відомий телеведучий Олександр Педан. Свято організували спільно з Ужгородською міською радою. «Джуніор» – це офіційний рух, який співпрацює з Міністерством освіти і науки України. А ми із федераціями розробили 10 видів спорту з методологічними матеріалами, тобто є методичними матеріалами, тобто 10 федерацій, які співпрацюють з «Джуніорс», розробили 10 методичних матеріалів для вчителів фізкультури, в яких описано, як саме викладати той чи інший спорт на уроках фізкультури. 15 травня 2018 року ужгородський міський голова Богдан Андріїв та відомий телеведучий Олександр Педан підписали меморандум про співпрацю. Обласний центр Закарпаття став 9-м містом, яке долучилося до спортивного руху «Джуніор Зе». Декілька місяців тому він був у нас в гостях, він запропонував цю ідею, і вже на сьогоднішній день 11 навчальних закладів нашого міста відгукнулося для того, щоб запровадити ті види спорту у наших освітніх навчальних закладах. Це хортінг, це ж самбо. І ми бачимо, які сьогодні діти за хватом прийшли, щоб продемонструвати вже свої досягнення в тих видах спорту, якими вони займаються. У рамках заходу не лише презентували дітям нові види спорту, а й проводили зустрічі із вчителями, де пояснювали їм, чим та як можна зробити уроки фізкультури цікавішими. Запроваджувати новітні модулі на уроках фізичної культури виявили бажання учні та вчителі 11 закладів освіти міста. Зібрали всіх вчителів міста Ужгород, наприклад, в одній залі, презентували їм ці види спорту, далі поганяли їх як слід. У мене бігали всі, хто хотів, хто не хотів, кидали диски, грали в флорбол і так далі. Зрозуміли, що це можливо, для цього не треба спеціальної фізичної підготовки або там змінювати залу. Ну і, власне, вони зрозуміли, що це можна запровадити. Під час заходу діти мали можливість спробувати свої сили у таких видах спорту, як черлідинг, петанг, флорбол, бадмінтон, корфбол, сумо, регбі та фризбі. Фриз і танцювати. А чому? Тому що це прикольно і можна поіграти. Фриз мені подобається тим, що в неї весело грати і цікаво. А можна гарно провести час. А черлідінг мені подобається тим, що це якби танці, і я ходжу на гімнастику, і мені це теж дуже подобається. Черлідінг мені дуже сподобалось. По-перше, це дуже активна гра. По-друге, похоже на танці. А коли я була маленькою, я ходила і на бліц, і на такі спортивні танці. Найактивніші учасники мали змогу особисто зіграти у матчі All Stars з Олександром Педаном. Я сьогодні грав в флорбол і все. Це мені сподобалося. Мені дали сертифікат, що я буду грати в 14:55 із Олександром Педаном. Для закупівлі необхідного матеріалу для нових видів спорту фінансову підтримку надали і в Ужгородській міській раді. Школи, які стали найкращими у змаганнях, отримали цінні призи від представників спортивного руху «Джуніор Зе». З бюджету міста, значить, ми виділили 100 тисяч гривень для закупівлі необхідного інвентаря для того, щоб діти мали займатися цим видом спорту. З найнаших закарпатські фехтувальники параолімпійці привезли 4 медалі з чемпіонату Європи, який проходив в Італії. Участь у ньому взяли команди із 12 країн. Закарпаття представляло 2 спортсменів, члени національної збірної команди України – Надія Дьолох та Максим Магула. За результатами змагань Надія взяла золоту медаль в командному заліку на шаблі і посіла 3 місце в особистому заліку на шаблі. Максим посів 2 треті місця із шаблі та шпаги. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці? Дивіться далі. День учителям педагоги святкують. Інвестиційний форум «Розвиток краю». На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що довіряєте та залишайтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі вже завтра.